Столиця готується до нового навчального року. Вже зараз лідер удару, мер Києва Віталій Кличко, перевірив, як триває реконструкція однієї зі столичних шкіл і показав відео об'єкта. Каже, там фактично звели новий заклад. Школа триповерхова, розрахована на 425 учнів і матиме всі необхідні комфортні приміщення. Будівлю облаштують ліфтами і пандусами для зручності маломобільних груп. Водночас Віталій Кличко наголошує, Київ практично подолав чергу до дитячих садків завдяки тому, що за останні роки збудували чи реконструювали 33 таких заклади. Повністю автоматизувала процес отримання запрошення до обраного закладу. Цього року 19 тисяч дітей за такими запрошеннями вже зараховані до дитячих садочків. Ще 9 тисяч місць вільні. На них розіслала запрошення та очікують відповідь від батьків. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.